До 24 лютого я викладала в університеті Франка і продовжую цим займатися до сих пір. У 8:30 в мене була пара. Я вирішила її не проводити, але зустрітися з студентами. Загалом моя мета була їх заспокоїти, але в результаті через 10 хвилин розмови ми всі плакали в Зумі. От, і це було більше прощання, аніж якась така серія заспокоювання. Львівський обласний молодіжний центр до 24 лютого – це така головна установа обласного рівня, яка займалася просуванням молодіжної політики. Це мережа місць, які створюють різноманітний контент для молоді. Це молодіжний простір, де ми розвиваємо молодь, розвиваємо громадські організації. Хвилинка паніки і далі летимо в міську раду. І тоді почалася наша волонтерська місія, називаємо так, створення центрального волонтерського штабу міста Львова. З 2017 року я волонтерю в Львівському обласному молодіжному центрі. Ми зібралися ввечері і почали думати, як нам, власне, реагувати і що ми тут можемо зробити. І звідти виникла ідея плести маскувальні сітки. 25 лютого ми стартували. Частина команди пішла облаштовувати гуртожитки. Друга половина команди була в міській раді. Вони налаштовували роботу центрального волонтерського штабу. Є 6 районних адміністрацій, через які будуть проходити внутрішньопереміщені особи і поселятися в школах. Далі була задача знайти людей, тих 6, скажімо так, які візьмуть на себе відповідальність скоординувати роботу вже безпосередньо на районних адміністраціях. Знайшли 6 людей, а ці 6 людей вже знаходили на свої адміністрації, ми їх називали тримачі районів, вони знаходили вже волонтерів. Зробили з молодіжного центру гуманітарний хаб, де збирали гуманітарну допомогу, приймали її з-за кордону і перевозили її в гарячі точки. Самі це організовували, шукали людей, котрі можуть допомогти. До нас прийшла пропозиція відкрити на базі молодіжного центру «Співдія хаб», який би допомагав переселенцям. Приміщення воно загалом розраховане на 40 осіб. До кінця 25-го числа до вечора тут було більше 100 людей. Вони сиділи отак один за одним, хтось сидів на підлозі, бо крісел вже не вистачало. Першим долучилися волонтери молодіжного центру, які загалом приходили і до того, і допомагали. До кінця дня я це все дійство, яке називалось молодіжний центр, перетворилося на всевікову групу людей від старших до маленьких діточок. Бачилися з колегами з одної міжнародної організації, і вони запиталися: Олег, а це взагалі нормально, що от волонтери на районній адміністрації, вони просто там захопили владу і є по факту там владою і кажуть, що робити працівникам адміністрації. В критичних таких ситуаціях владою є той, хто її на себе бере відповідальність. Ми не захоплювали влади, ми координувалися з ними, проте брали ініціативу. В багатьох громадах, особливо в великих містечках, там молодь організовувала свої хаби, свої штаби. Запустили чат-бот психологічної підтримки молоді. Називається він «На дрібниці», де кожна молода людина, підліток, може анонімно отримати допомогу. За один день ми сплели 44 сітки за день, найбільша кількість, яку ми сплітали взагалі. Але ми не рахували ні метражу, нічого. Ми просто плели цю рибацьку сітку, віддавали, плели, віддавали. Кожного дня на порохову вежу, це 3 поверхи плетіння, до нас приходило близько 250-300 людей. Коли ми останній раз робили рекорд, до нас долучилося 2000 людей. Нас вже значно менше, бо зменшилася така площа нашої локації, зменшилася кількість людей. Коли вже минула така перша хвиля, більший акцент нас відбувся на власне внутрішньопереміщених особах. Їх приходило дуже багато, почасти тому, що вони не мали роботи тут у Львові і вони мали час, можливість долучатися. Ми ніколи не позиціонуємо ВПО як окрему групу населення, так? Ми всі однакові. Є внутрішньопереміщені особи, є котрі працевлаштовані в нашому хабі «Співдія». Волонтери молодіжного центру також десь відсотки, можливо, 20-25 – це внутрішньопереміщені особи. Ми себе називаємо так неофіційно сім'я. В нас же величезна кількість запрошень після перемоги їхати в Миколаїв, Харків, Київ. Всі нас приймуть, всюди нас знайдуться ті, хто в нас плів, і тепер вже там. Дуже багато людей об'єднані однією бідою. В когось родина далі залишається на окупованих територіях. Це для них така моральна підтримка. От хтось тримається, я буду триматися. Всі, хто до нас приходить після 24 лютого, це десь відсотків 90 були нові люди. Це учні старших класів, це нове студентство.
молодіжні центри їхньої активності – це є то вікно входу в якийсь громадський світ. Діяльність молодіжного центру зараз спрямована на розвиток молодіжної політики і розвиток молодіжних середовищ по Львівській області. Запустилися всі проекти, котрі ми планували. У нас є банк ідей, де ми допомагаємо громадським організаціям реалізовувати свої ідеї фінансуванням там грантової історії на проекти. Плануємо курси профорієнтаційні, як відкрити власну справу, як попасти успішно на роботу. Моя позиція в тому, що так, молодь є відповідальною, набагато відповідальнішою, ніж, скажімо так, інші вікові групи. Ми постарішали, у нас в голові більше питання такі філософські, як жити далі, що робити.